Він взагалі працює в полях, в лісах. Останній час це майже третій місяць. Тому він зараз так на це реагує, тому що це діти, це таке шумне було дійство, але позитив дітей, їх емоції, їх овації, вони нас заряджають. І патрон, бачите, там кілька хвилин, 10 відпочиває і знову стає такий веселий, жвавливий, тому все сподобалось. Просто любить поспати у вас, так? Ні, він не любить поспати, це дуже активна тваринка. Взагалі патрон, він зранку до ночі, це дійсно так, переміщається з хлопцями, багато працює, ганяє по відкритій місцевості, копає, знаходить, вишукує, тому він спить, як, знаєте, як людина, де доведеться, там і спить. Якщо є вільна хвилина, то він може задрімати, якщо ні, то він буде працювати. Якщо хлопці рухаються, він рухається також з ними і жодної хвилини він ніде не залишиться сам. Ви не думали завести йому якісь двійми, щоб якось він справлявся з тим напливом людей, які хочуть сфотографуватися з патроном, з ним побавитися? Ні, про двійника не може бути й мови. Хлопці не думали, а також ми, ну я розумію, що такого не буде. Про кохання, ну зараз хлопцям не до кохання, тому що велика кількість роботи від патрона також. Тому поки що не до речей, зайнятий роботою по розвитуванню.